Вже не вперше у Мукачівському центрі зайнятості проводять тренінг для ментального здоров'я у рамках програми «Ти як» за ініціативи Олени Зеленської. Зокрема, ментальне здоров'я, як зазначила Олена Зеленська, воно є в цілому важливе для нашого здоров'я, для здоров'я наших громадян. Тому що зараз у воєнний час ми всі стикаємося з якимось психоемоційними напруженнями, з якимись психологічними дратуваннями. І ментальне здоров'я є важливе. Тобто це мається на увазі психологічна підтримка наших громадян. Кожна людина вимагає того, щоб в неї було психоемоційне здоров'я сильне, тоді вона зможе допомогти всім людям, допомогти тим людям, які постраждали внаслідок війни. Мета даного тренінгу – сформувати в українців звичку піклуватися про своє ментальне здоров'я, щоб знайти в собі приховане джерело сили у складні часи. Під час тренінгу фахівці розповіли, як подолати стрес та негативні емоції під час війни, та як знаходити сили для психологічного відновлення. В цьому курсі, в цьому тренінгу ми хочемо розповісти людям, що таке є стрес, ознайомити його з симптомами прояву стресів, про поведінку людей, навчити їх трошки підтримати, як поводитися в стресових і кризових ситуаціях. Тому що, напевно, можна сміливо сказати, що життя за деякий період часу, буквально з того моменту, коли всі ми жили ще зовсім недавно, у такому будували своє майбутнє і розраховували на щасливе продовження нашого життя, але в одну хвилину, в одну мить життя всіх українців почало руйнуватися. Воно розділилося на два такі великі періоди – до і після повномасштабного вторгнення. Фахівці кажуть, дуже важливо, аби люди вміли правильно реагувати при стресових ситуаціях. З цією метою, щоб виводити людей з того стресу, щоб повернути їх до реального життя, того, що потрібно жити, потрібно, як наскільки можливо, заспокоїтися, щоб приймати дійсно рішення, які потрібні в цю хвилину. Учасники отримали знання щодо принципів психологічної підтримки, надання першої психологічної допомоги тим, хто її потребує в кризових ситуаціях. Ми повинні турбуватися про наше ментальне здоров'я і в обов'язковому порядку говорити про це, зробити відповідні заходи. І тому саме фахівці служби зайнятості долучені до цієї програми. Ми розповідаємо про цю програму нашим безробітним, нашим шукачам роботи, нашим роботодавцям, для того, щоб дійсно ми були сильніші зараз. Надалі такі тренінги планують проводити щомісяця.